5 приладів нічного бачення передали з Вінниці штурмовикам бригади «Лють». Ці спецпризначенці здійснили чимало успішних операцій на лінії фронту. Особливо відомі своєю роботою на Бахмутському напрямку. Там бійці «Люті» знищили не один полк окупантів. Такі тепловізори підсилять воїнів та допоможуть виявляти противника вночі. Ворог, на жаль, не спить ні днем, ні вночі. І щоб не пропустити жодної жалюгідної людини, яка прийшла на нашу землю, вони дуже-дуже потрібні. Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом оперативно відреагували на запит військових. Тепер якісне обладнання українського виробництва служитиме бійцям на Донецькому напрямку. 1,9 довжина, дії, цільний металевий корпус, вони досить непогано себе зарекомендували і гарні відгуки мають. Ну і тим паче наш український виробник. Тому це вам, нехай служить, нехай допомагає.